14 лютого українці відзначатимуть свято закоханих – День Святого Валентина. Його символом вважається листівка у вигляді серця – Валентинка. Цього дня прийнято вітати своїх коханих, рідних та близьких. Зазвичай українці готуються до привітань заздалегідь. Тож напередодні свята ми вирішили дізнатись, що даруватимуть своїм коханим чернігівці. Я дуже довго думала над тим, що подарувати і мамі, і бабусі, тому що всі вони мої рідні, і всіх я їх обожнюю, і я хотіла показати свою любов через подарунки. І я буду робити дуже велику Валентинку. Для мене це свято, це, скажімо так, привід ще раз, скажімо, нагадати своїм близьким про те, що вони важливі для мене. Даримо один одному подарунки, вітаємо постійно в телефонному режимі, зустрічаємося одне з одним. У мене син і внучка, і я поздравляю, і вони довольні. Ну, друг друга поздравляю. Якщо дарую, ну, валентинки якісь, або, може, якісь цукерки, шоколад, може, якісь плюшеві ігрушки. Сердечка даруємо, візиточки, фотографії своїй доньці, внучки, жінці. Так що вітаю всіх жінок Чернігова і області з святом. Їм любві, здоров'я, натхнення. Будь завжди щасливими, красивими і любимими. Дарувати валентинку чи ні – справа особиста. Головне, аби кохані люди відчували вашу любов не лише в День усіх закоханих, а щодня.